Це є питання до всіх настоятелів релігійних установ. Ти є чоловік Бога, і ти журишся, як людина має намальоване для себе лице, чи вони можуть годувати, допомагати тим, які знаходяться в цьому місці. Для кого ви працюєте? Дорогі друзі, дякую, що ви звернулися сьогодні. Хочу розказати, чому наш митрополит Києво-Печерський лаври, митрополит Мерседес, як вони його називають, Павло Мерседес, його треба звільнити з лаври, його треба не тільки звільнити з лаври, йому треба один білет зробити до Москви, що він там сидів і все. Йому не можна бути в Україні. Московських таких пропагандистів не можна мати. То я вітаю, наприклад, Службу України, ЦСУ, Національна поліція, яка робить обшуки тепер у Києво-Печерській лаврі. І розкажу вам, чому ви маєте на це дивитися і як ви маєте на це дивитися духовно. То розкажу дуже швиденьку історію себе. Я був дуже релігійним, любив подорожувати по Україні. Я так само фанат музеїв і релігійних установ. То я був у Києво-Печерській лаврі, я так само іншими сходив монастирями, наприклад, був у католицькому монастирі, там, що я не помиляюся, це було в Івано-Франківську один, і так само у лаврі Почаївському. Я хочу сказати, що я, як заходив туди, то я був з 3 друзями, одним чоловіком і 2 жінками. Жінки були одягнені у джинсах, вони не мали хустки на голові, вони мали хороший макіяж на лиці, хороші намальовані губи. Відразу, коли заходили до Почаївської лаври, то відразу попи стоїть там, він мастить її лице. Подумай, яка гідність. Знаєш, ти є чоловік Бога, і ти журишся, як людина має намальоване для себе лице. Де це написано, що не можна мати накрасовані губи? Дивився, я просто шоком, огидою. А тоді вони дають якісь тряпки, які люди інші носили, щоб надіти, щоб людина мала спідничку і якусь хустку брудну на голову. Навіщо це? Наприклад, де написано, що коли є в якомусь храму, чи як, що Бог вимагає, щоб ти була у спідниці і в хустці. Навіщо такий бред, такий просто неповага до людини? Зрозумійте одне, ми як люди, то ми є показником, хто є Бог. Бог є у кожній з нас. Я вітаю, що вони мають перевірити, як вони ведуть цю церкву. Але хочу так само наголосити для вас, як ви розумієте, чи оці духовні настоятелі, релігійні настоятелі, чи вони є духовні? Наприклад, чи вони дійсно розмовляють з Богом? Якщо ви хочете подивитися на це, то дивіться на їхні вчинки. Якщо чоловік їде на бронованій машині, то чи він може бути настоятелем якоїсь релігійної організації? Навіщо йому бронь? Навіщо йому Мерседес? Це є питання, наприклад, які сповукає огиду, але так само запитання. На це нам треба дивитися, наприклад, так само духовно. Навіщо людина, яка займається цими справами, старається людям допомогти духовно, має набагато дорожчі машина, ніж президент країни? То є одне питання. А додатково, як ви відчуваєтеся у цій установі, коли ви заходите? Коли я заходив у дуже релігійне місце, оце в Почаївському монастирі, я відчув, картини і ікони були понад усе, просто дуже гарно розмальовані, скільки любові було поставлено. Але ті, які керували, оцей московський патріарх, який керував оцею установою, відчувалося, як вони не мали ні поваги, ні розуміння, в чому вони мають працювати і як вони мають працювати з людьми. То я з радістю підтримую оцю перевірку, але не тільки перевіряйте, наприклад, організацію, перевірте, наприклад, фінансово, скільки вони грошей висилали до Росії, скільки вони підтримують російський уряд, російських навіть і військо, і що вони роблять, і як вони роблять грошима українських громадян, які зараз жертвують своїми життями на фронті, жертвують не тільки життями, але грошима, своїми нервами, всім своїм єством. То вітаю, що ця перевірка не мусить зупинитися на лаврі. Після лаври ця перевірка мусить бути цілого українського московського патріархату, перевірка усіх інших лавр, інших релігійних установ, які вони керують. Коли ви заходите до цих установ, зрозумійте, що ви є так само духовна людина. Ви не майте сумнівів, якщо ви відчуваєте, що
щось не є правильно. Ви відразу у вашому серці, у вашій нутрі відчуєте, чи тут є Бог, чи ні. Якщо до вас приходить якась огида, щось таке неправильно, то ви маєте висловити це. І це добре, що чоловік взяв відео, як прославляли у центр Києві і підтримували російський народ і російські війська. Це є просто жах, що вони можуть це навіть і робити у центрі Києва під час війни. То радію, що ця перевірка будеться, і думаю, що вона дуже багато покаже. Так само бачу, які ікони, як вони Павло Мерседес віз поза межами України і торгувався на українських іконах. Все, я думаю, що все це виявиться і поставиться на правильне русло. І ми, як духовні люди, мусимо зрозуміти, що Бог є у нас, але організації, де тисячами роками, як Лавра і все, це не є релігійні організації, це більше починають бути державними, бо всі туди приходять, всі туристи приходять. І це є показники, наприклад, української душі. І як ви ставитесь? І головна мета, наприклад, Лаври, не щоб бути місце тільки таке релігійне і святе місце, але що Лавра робить для людей? Які вона місії має? Вона в центрі Києва. Як вона допомагає людям? Чи вони мають допомагати людям? Чи вони можуть годувати, допомагати тим, які знаходяться в цьому місці? Це є питання до всіх настоятелів релігійних установ. Для кого ви працюєте? Чи ви працюєте для свого самозбагачення? А чи ви працюєте для Бога, для людей?